У неділю, 17 лютого, працівники однієї з автомийок російської столиці побилися. Бійка виникла на побутовому ґрунті унаслідок конфлікту між працівниками автомийного комплексу. Причиною конфлікту стало те, що один з учасників образив брата іншого. Після чого останній дістав ножа і почав погрожувати чоловікові. До судочки приєдналися інші працівники. Унаслідок бійки загинуло двоє людей. Ще одна людина травмована. Одна із жертв померла ще до приїзду швидкої допомоги, інша в лікарні.